На останок цієї години у нас Сергій Іващенко вже готовий долучитися до нашого ефіру, виконавчий директор Української зернової асоціації. Пане Сергію, вітаю вас в нашому ефірі. Добрий ранок. Важлива тема, яку ми хочемо з вами обговорити, і вона стосується от саме зернового коридору. Ми бачимо, що до кінця його дії залишаються, так, фактично, лічені дні, і досі ми не можемо, в нас немає якихось гарантій, чи буде цей коридор працювати надалі, чи буде подовжена його робота. Якими є варіанти подальшого розвитку подій, як ви вважаєте? Ну, як на мене, неминуче має бути продовження зернового коридору. Іншого шляху просто немає як для світу, так і для України. Ми за ці трішки більше двох місяців, 2,5, відекспортували більше 8 мільйонів тонн зерна. Все це пішло на ті країни, які потребують, вкрай потребують нашого зерна. І, вочевидь, це, певно, стабілізувало продовольчу безпеку в світі. Вочевидь, 18 листопада, коли закінчиться дія меморандуму, зернового меморандуму, ми стикнемося тою проблемою, що нам потрібно все одно продовжувати меморандум. Без портів ми не зможемо вивозити ті обсяги зерна, які ми повинні вивозити. У нас надто великі залишки з минулого сезону, у нас урожай вже поточного року. І наземними альтернативними шляхами ми просто не зможемо вивезти ці обсяги. Наразі близько ми можемо вивезти максимум 3 мільйони тонн на місяць, це наземні шляхи плюс баржі. Цього абсолютно недостатньо, аби забезпечувати як українців грішми, так і світ зерном. Ну, дивіться, так, продовження, ми розуміємо, що нам потрібно продовжувати, так, цей коридор, але як це зробити, якщо ми бачимо, що, ну, там, у Росії так свої правила, і не тільки там по зерну, а, в принципі, по війні в Україні? Перше, ми домовлялися не з Росією, а з ООН і Туреччиною. Вони є гарантами виконання зернового меморандуму. Тому ми не ведемо перемовини з Росією. Ми ведемо перемовини з ООН і Туреччиною. І маємо певні запевнення, що зерновий коридор буде продовжено. Так, звісно, ООН і Туреччина підписує свій меморандум із Росією. І там, вочевидь, є певні проблеми із підписанням нового меморандуму. Але тут важливо, аби ми розуміли, що в зерновому меморандумі зацікавлені не лише ми, не лише українці. В ньому зацікавлені в першу чергу ООН як організація, яка бореться із голодом у всьому світі. Чи правильно я розумію, що в разі, якщо, не дай Боже, припиниться так дія цієї угоди, то фактично, ну, весняна посівна кампанія, вона може бути під питанням, так? Бо навіщо сіяти, якщо, ну, ми розуміємо, що, ну, невідомо, що далі з цим всім робити? Як ви вважаєте? Так, невизначеність зерновим меморандумом. Як зараз себе мають поводити аграрії? От як зараз їм готуватися до цієї посівної, там, чи не готуватися? Що вони роблять? Ну, перше, звісно, зараз ми в періоді невизначеності, невизначеності майбутнього, непрогнозованості зернового ринку, тому, звісно, всі очікують, всі насторожі і всі очікують. Вочевидь, до кінця місяця повинно бути рішення про те, що продовжується або не продовжується зерновий коридор. Що ми бачимо сьогодні? Ми бачимо великі затримки, спад темпу по посівній зимових, озимих культур. Відповідно, ми бачимо, що аграрії вже реагують на цю невизначеність. І весною така невизначеність, ця невизначеність може призвести до ще більшого падіння виробництва зерна в Україні. На жаль, у нас така реальність, але дивіться, сьогодні ведуться активно перемовини з нашими партнерами. Сьогодні активно ми говоримо про не лише продовження зернового коридору, а й на суттєвих змінах умов цього зернового коридору. Так, ми зараз говоримо, що меморандум потрібно підписувати якнайменше на рік, а не на 120 днів, як це було минулого разу, аби якраз аграрії могли планувати свою посівні площі, посівну роботу. Ми говоримо про те, що до зернового коридору потрібно доєднати четвертий порт Миколаївський. Наразі, я нагадаю, три порти Великої Одеси працюють. Ми говоримо про те, що перевірки в Стамбулі суден із українським зерном або не потрібно взагалі проводити, або робити це вибірково, бо ми сьогодні маємо більше 150 суден в Босфорській протоці, які фактично зробили корок там. І ми розуміємо, що це росіяни блокують перевірки, інспекцію суден. І ми зараз говоримо про те, що такі перевірки не потрібні, тому що, вочевидь, в суднах із зерном
ніхто не буде з України вивозити зброю, як того бояться росіяни. Нехай перевіряються судна, які пусті заходять в Чорне море. Нехай. Це допустимо, це там можна зрозуміти якусь логіку дій. Але коли вантажі, судна, які завантажені зерном, перевіряти, це абсолютно марна справа. Наостанок поставлю вам питання про Іран, про цю недружню країну. Чи є у нас інформація, власне, чи вона підтверджується, що Україна постачала зерно в Іран, чи постачає? Ну, ми ж розуміємо, що там от кукурузою, принаймні, ми там з ними торгували, так? А з зерном як? Ну, кукуруза – це і є зерно. Власне, дивіться, у нас раніше по програмі забезпечення продовольством ООН були поставки в минулі роки, були поставки до Ірану. Це те, що стосується боротьби з голодом. А в цьому році у нас було відправлено два судна 7 і 12 серпня з кукурузою, які, вочевидь, це перші дні роботи зернового коридору, які, вочевидь, стосувалися минулого року. Судна, які були заблоковані фактично до 24 листопада і повинні були дійти до свого пункту призначення. Про якість кукурузи не хотів би говорити, бо, вочевидь, за стільки місяців навряд чи там кукуруза в придатному стані. Але, тим не менш, такі поставки були, і вони не порушували ніякого законодавства і не порушували ніяких норм станом на той час, коли відправлялися судна. Після того суден в бік Ірану не було відправлено. Чи виступаєте ви за припинення поставок зерна до Ірану? Це питання дуже, скажімо так, тонке, тому що ми фактично поставляємо продовольство. Це не зброя, це не ті речі, якими можна було б, так би, прямо торгувати. Це все-таки забезпечення людей продовольством і боротьба з голодом. Тому тут треба дуже чітко підходити щодо поставок. Тому що, наприклад, World Food Program, ООНівська програма, яка забезпечує продовольством бідні країни, вона цілком може поставляти українське зерно до Ірану. І це не буде означати, що це Україна безпосередньо поставляє. Тобто це дуже таке тонке питання. Я не думаю, що є хоч одна українська компанія, яка буде свідомо поставляти зерно до Ірану. Сподіваємось на це. Дуже дякую вам за цю розмову. Сергій Ващенко був з нами на зв'язку, виконавчий директор Української зернової асоціації. Коротенька пауза зовсім.